Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій, які стались на цей час. В Миколаївській області у Яланицькому районі третій день триває блокування дороги національного значення Н-14 Миколаїв-Кропивницький Олександрівка. Люди залишаються на дорозі, вимагають повернення грошей на ремонт траси або зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Уздовж траси, яка проходить через населений пункт, встановлені намети. Для тих, хто страйкує, готують їжу просто неба. На даний момент намірів не змінили. Блокуватимуть, поки не отримують відповіді від уряду. Ну, перекриття траси сталося через те, що люди перестали бачити перспективу по ремонту цієї дороги. Ми можемо довго там говорити про охорони, і депутати, посадовці і так далі. Для людей це, по суті, не важливо, важливо, як вона зробиться. Сьогодні з нами тут і голова обласної ради, депутати, і також зараз працює тут депутат Верховної Ради Лівік Олександр Петрович. Те, що просили ми, депутати районної ради, одне із головних, це визнати ситуацію на цій дорозі надзвичайною в зв'язку з аварійністю цієї дороги. Зараз ми з людьми готуємо таке звернення, яке підпишуть люди, підпишуть активісти, підпишуть депутати і ті посадові особи, які тут є, до прем'єр-міністра. Якщо ситуація буде визнана як надзвичайною, є шанс забезпечити проїзд безаварійний по цій дорозі вже за іншим механізмом ліквідації надзвичайної ситуації. Ми продовжуємо слідкувати за подією і більше подробиць вже у наступних випусках ТНМ. Чи перебуватиме новоодеський стрілок Олександр Євграфов під вартою всі 2 місяці, поки триває слідство? Ми поцікавились у його адвоката Інни Кузьміних щодо апеляції на ухвалу Центрального районного суду. Ні, апеляція подаватись на ухвалу суду не буде. А чому? Ну, така позиція нашої сторони. Клієнта вашого, так? Клієнта, так. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрілив із саморобної зброї по дітях, що грались поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан і Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. По 3 жовтня Южноукраїнське пологове відділення закрили на плановий профілактичний ремонт і дезінфекцію. Южноукраїнки народжуватимуть у Первомайську, Вознесенську та Миколаєві. Якщо ж пологи екстрені, то малюкові допоможуть з'явитись у світ в гінекологічному відділенні. Для позапланових випадків там підготовлений пологовий зал. І до інших подій. У Вінниці 9 вересня завершився чемпіонат України з шахів, а саме з бліцу серед дітей до 12 років. Збірна Миколаївщини привезла звідти золото, перемігши 21 команду. Це не єдина перемога наших шахістів, і наша знімальна група поспілкувалась з чемпіонами після їхнього повернення. Богдан Біловіл шахами займається 6 років. Каже, в родині цим видом спорту захоплювався батько. На чемпіонаті України був капітаном нашої збірної. Я вважаю, що я добре справився зі своїм завданням. Я слідкував за нашими гравцями, казав результати і підтримував їх будь-який час. У 3-му турі класики ми зустрілися з нашим супротивником командою з Івано-Франковська. Там були 2 фіналісти України, я теж фіналіст України. Не очікував, що стане чемпіоном України з рапіду та бліцу Роман Ярмоленко. На 100% ніколи не можна бути готовим. Ну, так хотілося, але щоб знати, як сказати, ми відчули, що треба вигравати, але трохи було обідно, могли другу зайняти. І собі думали, що треба на швидких і на бліці зайняти більше. Колишніх суперників у інших чемпіонатах зустріла Анжеліка Ломакіна. Так, дуже багато суперників з полуфіналу до 12, з фіналу до 10 років. Валерій Семенов – тренер, який привіз нашу збірну на чемпіонат України. Говорить, команда почала перемагати після отримання бронзи у класичних шахах.
Після першого виду програми «Шахи класика» діти стали командою. І у мене склалось враження, що вони непереможні, будемо так говорити. Тобто вони прониклись колективним духом боротьби. І плюс трішки звичайної спортивного щастя. Звичайно, я налаштовував на потрапляння до призової трійки. Це точно було. І на передматчовому тренуванні це було, коли ми обрали капітана. Миколаївська шахова школа часто показує високі результати. У минулому році аналогічна збірна стала чемпіоном України з бліцу. І для нас, як для міста Миколаєва, це не якась новинка, що наші діти стають чемпіонами. Просто черговий успіх. І на етапі вдосконалення цієї трійці – це Богдан Біловіл, Роман Ярмоленко і Анжеліка Ломакіна. Це черговий етап у їхній спортивній кар'єрі. На сьогодні Богдан Біловіл та Роман Ярмоленко в 11 років вже кандидати у майстри спорту. Анжеліка Ломакіна – першорозрядниця. Як зазначив тренер Валерій Семенов, незабаром і вона стане кандидаткою у майстри спорту. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. Тож не пропустіть, новин буде набагато більше.